Заходьте. Зроблю смачно. Вельми смачно. Ось $100. Дякую. Тобі $100. Приготуєш мені щось? Так, заходь. Зроблю смачно. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. Спасибо. По своє. $1, коли приготуєш мені щось поїсти. Згаджаєшся? Так, заходь. Зроблю смачно. Вельми смачна. Ось твоє 100. Дякую. Так, Заходь. зроблю смачно. Вельми смачна, ось $100. Дякую. Дякую, велике. Там приготуєш мені що-нибудь? Так, заходьте. Смачно приготую. Вельми смачна. Ось $100. Дякую, велике. $1 дам, коли приготуєш мені нешта поїсти. Так, заходьте. Зроблю смачно. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. Дякую. $1 даш, коли приготуєш мені їжу. Так, заходь. Зроблю смачно. Один обратно. Вітер бувай. Тьома. $1 приготуєш мені що поїсти. Добра, заходьте. Зараз зроблю смачно. Вельми смачно. Ось ваші 100. Дякую. Дякую. Там тобі $100. Приготуєш мені що-нибудь? Так, заходь. Я зроблю смачно. Вельми смачно. Ось $100. Дякую. Давай $100, коли приготується їжу. Так, заходьте. Приготую смачно. Вельми смачна, ось $100. Дякую. Ти мені вельми подобаєшся. Дивися. $1 даю, приготуєш мені? Так, Заходьте. Зроблю смачно. Це вельми смачно. Ось $100. Дякую. $100, Дашу, приготуєш мені щось поїсти? Так, заходь. Зроблю смачно. Вельми смачно. Ось $100. Дякую.